Сьогодні в Італії протягом доби не ходитимуть автобуси, трамваї, метро і поїзди. В країні відбудеться добовий національний страйк транспорту. Причина – 70-відсоткове скорочення державних витрат на галузь. А це, у свою чергу, призводить до зменшення заробітних плат працівників і підвищення вартості проїзду. Однак страйкарі виявилися лояльними і передбачили так звані гарантовані години, коли пасажири зможуть скористатися транспортом. Так у Римі забезпечили рух у ранкові та вечірні години пік. Цей виступ має справжній міжнародний масштаб. Його оголосила Всесвітня федерація профспілок, куди входить і італійське об'єднання.